як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Вифлеєм на землю ту святу. Туди, де панувала ніч навколо, де люди спали спокійним тихим сном. І в час такий, напевно, не чекали, що прийде той, хто називається Христом. А він прийшов на землю немовлятком. Прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслях і був подібний до усіх дітей. Та це дитя колись врятує світ від горя. Це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і він піде по хвилях моря. І він, Ісус, дасть людям майбуття. І час пройде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у житті, і серця назавжди пройде тривога. Його характер – це зразок і приклад. Його слова – це радість і добро. І те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті. А тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто в страху, він пристановище й фортеця. Для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота. Для тих, хто гине, він дає спасіння. Для всіх людей Ісус Христос – життя. Для бідних він є той, хто так збіднів, щоб кожен з нас навіки збагатився. А для багатий він багатший над усіх і по правиці батька оселився. Для відомих той, хто був, є і буде. Для всіх дітей він той, хто слухався батьків. Для всіх засмучених він той, хто любить. Для знатних йому ім'я цар царів. Коли сьогодні ми вдивляємося в минуле і згадуємо про час народження Христа, і ставляться по-різному до нього люди, а ким для тебе є його ім'я? Може, тобі він історична постать? Може, для тебе він лише дитя? Та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя. І він не просто немовлятко в яслях. Ісус – це радість, мир і доброта. Він – спокій, що панує в душах. Ісус – надія і наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ти є, та пам'ятай, твоє життя одне. Але Ісус, померши на хресті, дає тепер нове життя тобі. І неважливо, віриш ти чи ні, Ісус Христос є Богом на землі. Але коли прийдеш до Нього в каяті, Він стане Богом і в твоїм житті.